Дивлюся новини часто, не бачу, де дуряться, а де ні. Інстаграм там. Так, користуюсь. Звичайно. Інколи. I have Facebook and WhatsApp. Ні. Це такі нехороші люди, які обманюють користувачів соціальних мереж і вводять їх якісь помилкові твердження. Ну, по правді говоря, брехуни. Достатньо серйозний вплив має політика. Тобто я знаю, що деякі політичні партії не гребують для критики чи то влади, чи то опозиції. Всі це використовують. Я вважаю, що це для того, щоб замусорити інтернет-пространство і людям брехню втрутуватися. Most of them I make also I take also information from other TV stations, radio stations. Перш за все перевіряти істочник. Перше джерело. Перше джерело, перше на перше, а потім просто дивитися сторінки цих ботів. Можливо, там вже не одна така помилкова новина, можливо, ви щось вже знаєте про це. А можливо, ну просто видно, одразу видно, що якщо це помилкова новина. Трудно сказати. Саме проще на собі це провірити. Треба джерело, знайти джерело. Якщо це бот, то його зразу видно. Якщо це посилання на якийсь інтернет-ресурс, треба переходити на інтернет-ресурс і дивитися все ж таки, звідки ця новина, хто за цим стоїть. Це, в принципі, не складно, треба трішки виграти час. Треба спостерігати за іншими якимись платформами, там, допустимо, новини по телебаченню, чи, можливо, тим, що я довіряю, а такі є. І через будь-який там проміжок часу воно все одно якісь новини з'являється, тому я не роблю відразу висновки свої. I think a lot of people, they believe all, they can see, they can read, they see a picture and they say, yes, that's good, that's nice. But I am a little bit careful with this news. Я бачу, дивлюся новини часто, не бачу, де дуряться, а де ні.